Дитячо-юнацьку спортивну школу в Бердичеві було відкрито ще в 1953 році. В 2013-му за рішенням сесії Бердичівської міської ради управлінню освіти і науки було передане приміщення колишнього кінотеатру. Фактично за 2 роки в цьому приміщенні збудовані сучасні спортивні зали, роздягальні, душові, створено всі умови для повноцінних занять дітей у спортивних секціях. Загальна вартість робіт склала 5 мільйонів 315 тисяч гривень. Сьогоднішня гарна подія є і надзвичайно важливою подією в житті міста, тому що це справжній подарунок, перш за все, для вас, для громадян міста Бердичева. І, звичайно, це є особливим подарунком для діточок і для вашої молоді. Ремонтні роботи здійснювались за планом облархпроекту. Проведено заміну та прокладку нових сучасних інженерних систем, енергопостачання, каналізація, опалення, вентиляції, протипожежні та охоронні системи. Мені приємно сказати те, що цю добру справу, чергову добру справу в місті Бердичеві ми зробили разом. Тому Сергій Олександрович, Олександр Васильович і всі присутні, якщо ми будемо разом, то ми сила. Я думаю, що найближчим часом, не за горами, той час, коли ми відкриємо наш Бердичівський театр. Створення належних умов забезпечить розвиток здібностей вихованців в обраному виді спорту, а також для повноцінного оздоровлення, змістовного відпочинку і дозвілля дітей та молоді. На відкриття школи прийшов і син Віталія Лонського Ігор, який продовжує справу свого батька. Це дійсно знакова подія для нашого міста. По-перше, школа відкрита в самісінькому центрі міста поруч з костьолом Святої Варвари, де вона була заснована. Напередодні, друге, це напередодні дня народження Віталія Олексійовича. І третє, я рахую це подарунок всім тим людям, які віддали своє життя спорту, вихованню людей і особистостей. Молоді вихованці спортивної школи продемонстрували свої навички і вміння в різних видах спорту, а також представили спортивно-масову театралізовану програму.